З нами на зв'язку футбольний тренер Ярослав Варевода. Добрий день, ви тут? Чуєте нас? Добрий день, чую, так, добрий день. Супер, я зараз в гуглі написала «Ухань ковід» і вперше таке бачу. Там така лінія, наче серце зупинилося. Колись був сплеск, а зараз рівненько, не більше там 15-18 випадків на добу. І в останнє 500 було аж у лютому. Ну, як мінімум, таку статистику видає Google. Наскільки це відповідає дійсності? Ну, з моїх спостережень дуже, дуже чітка статистика, дуже влучна. Тому що вже більше... Мені здається, 170 днів, взагалі все спокійно, ну, спокійне життя, за винятком те, що люди досі в масках, люди досі все дезінфікують і переживають за здоров'я, а так, то в принципі, ну, я не знаю нікого, хто хворіє зараз ковідом в Ухані. Угу. Я вже майже 5 років тут живу, і ну, на сьогоднішній бачите, день не знаю нікого. У нас саме зараз все закривається, і навпаки тільки зростають кількість випадків. Як домогтися такого результату, щоб ви не знали нікого, хто хворіє, особливо взимку 2020? Які ну, люди пережили дуже суворий локдаун, який тривав 90 днів, в якому ви мали право пересуватися тільки, ну, так якби в своєму гардені. Тобто в тому будинку, де ви живете, в тій маленькій території, могли пересуватися там. І то не всі. Дехто був просто закритий вдома, і їжу, там, і продукти, там, якісь життєво важливі медикаменти їм доставляли прямо під двері. Пережили такий локдаун, і потім завдяки, тут є така штука, називається, як зелений код. Тобто в кожного є програмка. Наприклад, якщо в нас користуються Фейсбуком, то в Китаї користуються WeChat. І до того WeChat прив'язана програмка, в якій є вся ваша інфа, тобто прізвище, ім'я по батькові, вік, де ви живете, номер телефону і так далі. І в кожну локацію, куди б ви не зайшли, ви мусите відсканувати QR-код тою програмкою. І якщо ви не хворіли ковідом, якщо ви не контактували з ковідними хворими, то ваш код буде зелений. Тобто ви можете пересуватися, ну, по всьому Китаю спокійно, там навіть парки, автобуси і так далі. І по сьогоднішній день цей контроль працює, по сьогоднішній день міряють температуру, по сьогоднішній день маски там в якісь торгові центри, і, мабуть, секрет в цьому. А от ті люди, які перехворіли вже на коронавірус, у них буде теж буде зелений код, чи якийсь інший буде? Ті, що перехворіли, якщо ви зробили тест, і тест, відповідно, також прив'язується до вашого коду, якщо тест негативний, то код стає зеленим. Ярославе, ви футбольний тренер, правда? Так. Як ви 90 днів локдауну, чим ви взагалі займаєтесь, як проходять ваші дні? Ну, мені повезло, я великий локдаун пережив, я був в інакшій країні, я був в відпустці, ну, як сказати, повезло, з одної сторони повезло, з другої ні. А люди, які були тут, то... Ну, було важко, але була підтримка від держави, тобто були військові, були люди, які допомагали їжею, там, продуктами приносили, тобто люди сходили з розуму, хто починав якийсь блог в інстаграмі, хто, не знаю, хто якісь нові хобі, але, ну, якось пережили, дисципліна, терпіння і труд, все перетрут, як росіяни кажуть. А зараз ви вже тренуєте? Зараз вже дуже давно, я кажу, ситуація вже спокійна, більше 170 днів, тобто, ну, дуже спокійне життя, все відновилось, крім за винятком, що досі лишились правила, ну, за якими всі слідують. А от що деякі люди навіть на вулиці, всі в масках. І... Ага. А що кажуть з приводу можливості там нової хвилі коронавірусу? Бо там в Європі, наприклад, та й ми багато чуємо в Україні, зокрема, про те, що там може бути друга, хтось рахує третя хвиля. Чи очікують у Китаї, зокрема в Ухані, якусь нову хвилю коронавірусу, якісь спеціальні, можливо, заходи для неї? Ну, спеціальні заходи, те, що ну, на сьогоднішній день Китай закритий для дуже великої кількості країн. І відкритий для малої кількості країн. І якщо ви хочете прилетіти в Китай, то ціна авіаквитка буде дуже дорога. Потім, щоб попасти на цей літак, за два дні до виліту ви мусите зробити тест на коронавірус, який буде в лабораторії, яка... Ну, типу, заапрувлена китайським консульством, китайським посольством, тільки тоді ви можете попасти на літак. Потім по прильоту у вас одразу роблять ще один тест в аеропорті, і одразу з аеропорту вас везуть на 14-денний локдаун, в якому вам ще зроблять як мінімум два тести, і якщо у вас все окей,
тільки тоді ви попадете в місто. І плюс видача віз зараз, міжнародні студенти візу отримати не можуть, тобто не можуть повернутися, і ну, дуже важко зараз попасти в Китай. На рахунок другої хвилі, якщо вірус якимось чином з'явиться тут знов, мені здається, що місто Ухань на сьогоднішній день саме безпечне в світі, тому що ну, вже є спеціальний госпіталь під ковід, люди досі всі в масках і... Кажу, досі переживають, і всі знають, що ситуація серйозна. І Ярославе, мало би все обійтись набагато легше, ніж перший раз, якщо друга хвиля буде. Не можу не спитати, а той самий ринок, на який так багато нарікань, чи на нього хтось ходить, як він виглядає, чи він досі існує? Він закритий. Раніше я на ньому сам особисто, тому що я живу від того ринку 10 хвилин. Тобто 10 хвилин мені ну, на скутері маленькому їхати. Я там купував морепродукти, і те, що казали, що там продавали там літучих мишей там, або якихось там екзотичних тварин. Я особисто не бачив ніколи. Особисто. Я не виключаю цей варіант, я не кажу, що це 100%, я кажу от просто особисто. Я коли ходив на ринок, я там ну, морепродукти купляв, там креветки, там лосося, там дешевше. Ну, зараз не працює. І були, так сказати, ну, так як в нас в Україні, звичайний ринок, як в нас продавали м'ясо, я не знаю, у Львові в нас такого типу ринок колись був, не знаю, краківський або там ще щось, то були такі ринки. То вони також всі були закриті в Ухані під час карантину, але зараз деякі почали знову працювати, але після того, як зробили ремонт, набагато частіше зараз і так само контроль, тобто ті, так само ті коди і так далі, деякі відновились. Але оцей самий, оцей відомий ринок, то він не працює, він досі не працює, туди попасти нереально. Ярослава, дуже дякуємо вам за включення. Ярослав Веревода, футбольний тренер, який проживає в Ухані, був з нами на зв'язку, розповів, чим живе зараз це місто і як вони підготувалися до будь-якої можливої хвилі ковіду. Ну, сподіваємося, бачиш, того не станеться. Суворо. Нічого, ніяк, нікуди не піти, 90 днів локдаун, і але перемогли. Ну, був, так, але перемогли і досі носять маски, чого і нам усім бажаю. Маски носити маю на увазі. Новий день на радіо НВ.